Улюблена рубрика. Питання з кухні. Питання з кухні. Давай. Так, прочитай мені, щоб я їх там з голови не згадував. Питання. З'їв всю банку, помру? Я не знаю. Дослідження показують безпечне споживання, там як мінімум до 10 грам омеги, але знову ж таки це не має сенсу в більшості випадків. Губерман радить від 1 до 3 грам ЄПА. Це фактично максимум 6 капсул такої. Я не знаю нікого, хто би їв більше як 6 капсул, там, чи більше як 8, хай скажемо так. З'їсти всю банку омеги чи помреш? Думаю, що ні. Я думаю, що просто не засвоїться. Не засвоїться, бо все-таки є ліміт всесення жирів. Але якщо тобі хватило глузду, чи точніше не хватило глузду з'їсти всю банку омеги, то напиши, будь ласка, в коментарях, як все пройшло. Ще одну банку дамо, буде ще одну з'їсиш. Тільки вже Не на дамо. відео. Ні, тільки на відео. Таким людям не дамо. Я жартую.